Від хвороб серця, діабету, епілепсії. Безоплатні ліки отримали переселенці з Пологівського району. Сімейна лікарка Анна Дуб каже, акцію ініціювала громадська організація «Академія сімейної медицини» за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Призначення робиться і огляд сімейним лікарем, робиться рекомендації, оговорюється план лікування, ті можливості, які ми можемо надати. Плюс ми маємо можливість вносити їхні всі ці дані, буде їх бачити сімейний лікар. За себе, за маму отримувала ліки для залозоподібної залози отримувала. Нам подзвонили вчора, а перед цим я реєструвалася. Вже не пам'ятаю. Запропонував, то зареєструвала, дані внесли і дуже зручно. У мене син хворіє, епілепсія, мені важливо. Зараз ліки дорого, ми не думаємо. Анна Дуб каже, безоплатні ліки за допомогою мобільної бригади повезуть і людям у віддалені села області, де немає аптек.